У Бердянському зоопарку велике поповнення у чорнохвостих лугових собачок. Це гризуни з родини вивіркові мешкають у Північній Америці. Між собою представники цього виду постійно перегукуються за допомогою звуків, що нагадують собачий гавкіт, за що і отримали свою назву. Вже дві мамочки порадували нас своїми малюками, що зараз активно бавляться на вулиці. Чекаємо ще щонайменше від двох самок дитинчат, написали працівники зоопарку на своїх сторінках у соціальних мережах. І розсипались.